Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 липня. Сьогодні у випуску. Депутати обласної ради зібралися на сесію, аби звернутися до президента. Обранці вимагають залишити Сумщині 117 мільйонів гривень на ремонт доріг. Реконструкція «Авангарду» призупинена. Спортсмени шукають місця для тренувань. Міський голова на власному прикладі показав сумчанам, як підписувати декларацію з лікарем. 117 мільйонів гривень, які мають піти на ремонт автошляхів, ризикує втратити Сумщина. Аби не допустити цього, на позачергову сесію зібрались депутати обласної ради. Вони спрямували до президента та уряду звернення, в якому пояснюють, що підстав для відкликання субвенції немає. Ще одне звернення направили до Генпрокуратури та Національного антикорупційного бюро стосовно недобросовісної конкуренції. Оголошення про позачергову сесію з'явилося лише за день до її проведення. Втім, депутатів збирається достатньо для прийняття рішень. Голова обласної ради пояснює, скликав обранців, щоб відреагувати на інформацію про відкликання державної субвенції на ремонт автодоріг. Те, що відбулося по відношенню до Сумської області, є насправді винятковим випадком. І якщо під час скликання сесії не було заяви посадовців «Укравтодору», то на даний час мені вже стало відомо, що постановою Кабінету міністрів України від 04 липня 2018 року за номером 515 в Сумській області зменшили обсяг коштів субвенції державного бюджету. Йдеться про 117,5 мільйонів гривень на ремонт ділянки траси Київ-Суми-Юнаківка. Підставою для скорочення державної субвенції, повідомляють ЗМІ з посиланням на високопосадовця «Укравтодору», є начебто відсутність проєктної документації та низькі темпи дорожніх робіт. В обласній раді переконують, такі звинувачення безпідставні. Тендер був оголошений ще в лютому, але після скарги одного із учасників, чию пропозицію було відхилено, процедура була призупинена. Позиція облради не допустити скорочення державної субвенції міститься в проєкті звернення до президента та Кабінету міністрів. Керівництво облдержадміністрації поділяє настрій обранців. За рахунок Сумської області, яка і так є прикордонною сьогодні, яка має дуже багато проблем, є інформація неофіційна в нас, що хочуть перерозподілити ці кошти на певні західні області сьогодні в Україні. Хтось з кимось там домовився, внесли подання на Кабмін і думали, що це так тихо пройдеться. Я дуже вдячний вам за те, що ви висловили свою позицію, і хочу, щоб всі зрозуміли, і в Києві також, що так просто це не вдасться зробити. І в цьому плані немає жодної політики чи чогось іншого. Ми повинні разом відстояти ці кошти на державному бюджеті. Депутати вносять до проєкту звернення свої пропозиції. Визначити постановою Кабміна законодавчо обов'язковість погодження участків доріг не лише місцевими, самі повинні затверджувати, а державного значення погоджувати з місцевими органами ради і з обласною радою. У фракції «Опозиційний блок» зазначають, звернення підтримують. Разом з тим закликають колег усвідомити, що частина відповідальності за ситуацію із ремонтом доріг лежить і на обласній раді. Коли розподілялись кошти і державного бюджету, і кошти на дороги місцевого значення загального користування, то депутати Сумської обласної ради не приймали участі ні в визначенні переліку доріг місцевого значення, ні в розподілі фінансів. У нас займалися цим навіть по дорогах місцевого значення чомусь народні депутати і обласна адміністрація. Давайте ж якось-то змінювати цю ситуацію. А то коли ділить, визначать самі, а коли проблеми, а давайте разом. Після тривалого обговорення проєкт звернення виноситься на голосування. 41 за, рішення прийнято. Ще одне звернення до Генеральної прокуратури та Національного антикорупційного бюро виносить на розгляд ради фракція «Батьківщини». Підприємство, через яке Сумщина ризикує втратити державну субвенцію, говорять депутати, не вперше помічене в зривах тендерних процедур в різних регіонах України. Враховуючи системний характер дій
приватного підприємства «Полтава-Буцентри», яке жодних робіт не виконує, участь у тендері приймає виключно з метою зняття конкурентів. Також можливого вчинення умисного кримінального правопорушення посадовими особами підприємства за сприяння посадових осіб державних органів. Просимо в межах повноважень внести відомості до єдиного ЄРДР та розпочати досудове розслідування. І це звернення депутати підтримують. Голова обласної ради вдячний обранцям за принципову позицію і збирається особисто їхати до столиці. Будемо, наверное, з Миколою Олексійовичем Кличком їхати туди і вирішувати це питання. І будемо, я не знаю, що ми будемо далі робити, але настрої депутатів і громадськості такі, що не можна забирати у нас 117 мільйонів. Нас і так не бачать, а це у нас прикордонна область. Дмитро Сімененко, Максим Качов, АТВ. Реконструкція «Авангарду» призупинена. Спортивну арену міста взялися відновлювати у 2016-му. Роботи обіцяли завершити за рік. Загальна вартість проєкту становила 18,5 мільйонів гривень. Втім, обіцянки, говорять батьки спортсменів, місцева влада не виконала. Нині роботи не проводяться, а юні футболісти вимушені шукати майданчики для тренувань по всьому місту. У ситуації розбиралась наша знімальна група. Син Євгенії мріяв займатися футболом, щойно навчився бігати. Коли хлопцю виповнилося 6, віддали тренуватись на «Авангард». Осінь, да, холодно, маленькі дітки, подождіть, скоро доділаємо. Вот уже пройшов рік, як почали вони 2 роки назад, закінчили десь в октябрі, мабуть, останні роботи були прошлою осінню. Так от і все, на цьому остановилось. Все время ми займалися в спортивному залі. Причому 3 рази в неділю тренування проходять, да? 2 дні із яких ми займаємося ще з одною групою футболістів. Футбольне поле місцева влада почала реконструювати наприкінці 2016-го. Відтоді юні спортсмени вимушені шукати майданчик для тренування де-інде. Займаються на інших спортивних майданчиках. Це їздять на автовокзал, це Курський мікрорайон, де поле, відповідно, дуже маленького розміру, не для їхнього віку. І у них немає, коли вони йдуть на змагання, вони не вміють грати на їхньому якби рівні. У професійних спортсменів питання викликає не лише термін виконання робіт, а й сам проект реконструкції. Стверджують, через опорні стовпи неможливо слідкувати за грою з трибун. В 30-х роках минулого століття в Англії навіть такого не робили, хоча там є така практика, стадіони є з такими підпірними стовпами. Але ці стовпи не для футболу і вони просто заважають дивитись матч. Тобто трибуни не для вболівальників. На стадіоні «Авангард» тренуються вихованці 3 дитячо-юнацьких шкіл. Через тривалу реконструкцію більше 1000 підлітків втрачають спортивні навички. Адміністрація ДЮСШ неодноразово зверталася до міської ради. Ми зверталися до нашого відділу, зверталися до міського голови. У нас була зустріч запланована і відбулася. Ми з тренерським складом повністю були там, обговорювали всі питання і домовились на тому, що на липень місяць, на сесію міської ради, буде винесено питання про виділення додаткових коштів. Ну, а перед тим воно повинно пройти бюджетно-планову комісію. От ми очікуємо. Тренер з легкої атлетики особисто звертався до міського голови 3 рази. Відповіді не отримав, тому написав вірша. Чого сказати маю я лисинку Сашку? Быть мером града Суми не так-то і легко, но авангард совєтський достройте быстренько. Ведь ваше обіцяння не просто слово-звук. Мені докажіть це і станьте ви мені друг. Обурені батьки та тренери склали електронну петицію із вимогою завершити реконструкцію. Звернення підписали 267 сумчан. Відреагували на нього управління капітального будівництва. Мовляв, для виконання робіт необхідно щонайменше 10 мільйонів додаткових коштів. Виділити їх просять депутатів. В цьому році 4 мільйони гривень виділено лише з бюджету. Ми всі розуміємо, що цих коштів не вистачить для того, щоб навіть покрити цей футбольний майданчик. Жодної одиниці з техніки будівельної ми тут не бачимо, жодної реакції міської влади по сих пір немає. І ми бачимо, що сьогодні з кожним днем ця спортивна арена, вона фактично приходить у невідповідність до будівельних норм. І якщо ми не вирішимо питання,
питання виділення додаткових коштів на те, щоб в цьому році як мінімум відбудувати там адміністративний корпус, зробити футбольне поле, легкоатлетичні майданчики, то я маю сумніви щодо того, чи прийметься взагалі арена зі своїми вихованцями, тренерами 2019 рік. Вона може і не дожити до цього року. Керівник управління капітального будівництва пояснює, скільки ще знадобиться грошей на реконструкцію, не рахували, адже нині роботи призупинені. Причини обіцяють пояснити згодом. Ми займаємося реконструкцією непосередньо самого поля. Я так розумію, там якісь питання к самому зданню авангарда, до якому я, в принципі, відношення не маю. Я думаю, що в ближайшее время буде прес-конференція і буде надані всі питання по авангарду. За інформацією підрядної організації, роботи призупинені за рішенням адміністративного суду. Батьки і тренери чекають на пояснення від мерії. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Про впровадження медичної реформи на Сумщині і стан підписання декларації з лікарями розповіли під час спільного брифінгу очільники обласного управління та міського відділу охорони здоров'я. До кінця року всі заклади первинної медико-санітарної допомоги Сумщини мають перереєструватися як комунальні некомерційні підприємства, що дасть їм можливість вийти на прямі міжбюджетні відносини і є основною вимогою для укладання договорів з Національною службою здоров'я. Нині рішення прийняті лише по 36 медустановам області. Первинна ланка, на ній працюють сімейні лікарі, терапевти і педіатри. Це є первинна ланка. Це коли пацієнт прийшов в амбулаторію з захворюванням, отримав там допомогу, лікування і пішов звідти здоровий. 80% за нормативами людей, які звернулись на первинну ланку, мають почати і завершити лікування на ній. На вторинну і третинну ланку тепер пацієнт буде попадати лише за направленням свого сімейного лікаря. Крім того, говорить Сергій Бутенко, з боку місцевих рад є зволікання у прийнятті важливих рішень, в тому числі щодо фінансування лікарень для придбання ними необхідного оснащення і підключення до мережі інтернет. Медики ж роблять все від них залежне. 87% лікарів області зареєстровані в системі eHealth, а за якістю послуг Сумщина займає друге місце в Україні. На сьогодні, коли 50% податків залишається в органах місцевого самоврядування, вибачте, можна купити ваги для немовлят, можна придбати тонометр, можна придбати глюкометр. Це не є проблема. Проте є в нас такі амбулаторії, на жаль, в яких такого повного оснащення, яке би відповідало примірному табелю, немає. Це також мають про це думати органи місцевого самоврядування, якщо вони хочуть, щоб на їх території працював лікар і обслуговував їх населення. Один із ключових моментів реформи – підписання декларацій між пацієнтами та лікарями. За цими показниками Сумська область знаходиться в п'ятірці аутсайдерів по Україні. У нас сьогодні в області вже підписано 161 тисяча 348 декларацій. Якщо порівнювати з минулим понеділком за тиждень, ця динаміка фактично склала близько 20 тисяч декларацій. Тобто цей процес в області триває, підписна кампанія йде. Найбільше укладено декларацій в Буринському, Липоводолинському, Краснопільському та Сумському районах – від 30 до 50% загальної кількості пацієнтів. Але є такі, що значно псують загальну статистику. Місто Конотоп – друге місце після Сум по чисельності населення. 0,1%. 0,1% від чисельності жителів міста. 129 декларацій. Питання, да, про роботу органів місцевого самоврядування. Місто Ромни – 0. Щодо ситуації у Сумах, вже укладено близько 13 тисяч декларацій. І процес набирає обертів. Всі лікувальні заклади міста Суми зареєстровані в системі eHealth. Лікарі, які вже переведені і працюють на первинній ланці, вони отримали особисті підписи і розпочали процедуру укладення декларацій. Незалежно від місця реєстрації чи проживання, ви обираєте собі лікаря, якому ви довіряєте, і можете укласти з ним декларацію, де б він, в якому б закладі він не працював. Крім існуючого закладу первинної медико-санітарної допомоги номер 1, в Сумах планується створити ще три такі установи. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Обрати лікаря сьогодні рекомендують кожному українцеві. Перевірити, як саме відбувається підписання декларації та що для цього слід зробити, вирішив сумський міський голова разом із дружиною.
На апаратній нараді міський голова закликав усіх підлеглих долучатися до укладання декларацій із лікарями і дав обіцянку у найкоротший термін укласти угоду самому. Наступного дня слова дотримався. Разом із дружиною обрати сімейного лікаря Олександр Лисенко вирішив у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Ми хотіли, щоб ви пояснили і нам пояснили, як це там плани зробити. Зараз ми цю процедуру пройшли і звісно, щоб також ми нашим батькам, в принципі, і також і друзям, і всім іншим, хто сьогодні ще не знає, як це зробити, щоб пояснили, як цю процедуру зробити. Ми взяли з собою паспорт, взяли ксерокопію, я зараз вам передаю ксерокопію. Паспортні дані та номер ідентифікаційного коду пацієнта вносять до електронної бази eHealth. Крім цього, потрібен номер телефону та кодове слово із 6 літер, на випадок, якщо у програмі станеться збій. Вся процедура займає кілька хвилин. Все так швидко зробили, що ми, в принципі, зайшли, оформилися і все, і пішли, так? Так. Так, це нас зайняло скільки? Може, 10 хвилин. 10 хвилин? Так. Підписання декларації не потребує багато часу і зусиль, зазначає вже на власному прикладі міський голова. Ми обрали одного лікаря на двох, для того, щоб знати, в принципі, історію лікування один одного. Це дуже, думаю, для родини дуже важливо. Найголовніше сьогодні те, що коли раніше на одну людину фінансування було 240 гривень, то зараз фінансування мінімальне 370. Це державна реформа. Якщо ми з вами не заключимо сьогодні декларації, то місто не отримує, і ви, зокрема, не отримаєте фінансування. Ваш пункт медико-санітарної допомоги, де ви підпишете декларацію, де ви повинні це зробити, не отримує відповідного фінансування, і субвенція буде зменшена для нашого міста. І це дуже погано. Я хочу сказати, що я хочу, щоб наші містяни отримували сьогодні якісну первинну медико-санітарну допомогу. Формування інтегрованої системи соціальних послуг в умовах децентралізації. Сучасна практика та перспективи. Під такою назвою у Сумах відбувся форум з головами об'єднаних територіальних громад за сприяння регіонального відділення Асоціації міст України. У ході фахової дискусії обговорювали модель соціальної допомоги, систему соцзахисту та законодавчі новації, які затвердило Мінсоцполітики. Крім того, своїм досвідом та напрацюванням поділилася перша на Сумщині Березівська громада. Керівництво області, очільники ОТГ, представники органів місцевого самоврядування, спеціалісти держустанов збираються на форум. Головна тема – формування інтегрованої системи соціальних послуг, аби зробити їх доступнішими та якіснішими в ОТГ. Ясно, що формування, що соціальні послуги в умовах децентралізації – це одна із галузей або реформи. Тому ми, Асоціація міст України, в рамках проєкту агентства «Пульс» також працює над децентралізацією, систематично проводить заходи зі сприяння реформування органів місцевого самоврядування в нашій країні. Сьогодні от ми теж разом із облдержадміністрацією проводимо цей захід на те, щоб ще більше просувати реформи. Представники департаменту соцзахисту знайомлять учасників форуму з методичними рекомендаціями щодо надання інтегрованих послуг в ОТГ, які затвердило Міністерство соціальної політики у липні цього року. В цьому наказі прописані дії як органів місцевого самоврядування, саме в ОТГ, так і від інших органів. Це служба у справах дітей, управління соцзахисту, пенсійний фонд, центр зайнятості, хто що робить, хто як працює. Якщо раніше, ще в 2015 році, була така думка, ну, вітала в повітрі, така думка, що в ОТГ можна створити повноцінне управління соціального захисту, то сьогодні цієї думки вже немає, тому що практика роботи показала, що це є недоцільним. Під час засідання обговорюють створення в громадах фронт-офісів для прийому мешканців і надання соціальних послуг. Ті виплати, які про що повинні знати спеціалісти, які працюють в ОТГ, вони розташовані по номерам на 5 листках друкованого тексту. Це дуже багато. І той один фахівець, який працює в старостаті, він один не в змозі зразу охопити все те, що зазначено в нормативній базі. Ми відкриті до спілкування завжди. Ми готові навчати всіх, хто цього потребує, не тільки фахівців управлінь, а і фахівців об'єднаних територіальних громад. Реформування соціальної галузі в умовах децентралізації влади – складне завдання, говорить директор департаменту. І є ризики.
Первое – это дальнейшее существование территориальных центров обслуживания одиноких непрофессиональных громадян. Второй момент – это дальнейшее существование центров реабилитации детей-инвалидов. К сожалению, у нас в области сложилась ситуация, при создании объединенных территориальных громад у нас громады, они разные, и разная спроможность этих громад. Нині на Сумщині 29 ОТГ. Березівська громада – перша з них бере участь у пілотному проєкті інтегрованої системи соціального захисту населення. Ми намагалися побудувати її максимально наближеною до нашого населення, враховуючи ту специфіку, що в нас дуже велика територія. Ми облаштували віддалені робочі місця для наших спеціалістів відділів. На сьогодні ми маємо підтримку уряду, зокрема, виділили кошти на фінансування робіт з реконструкції приміщення під центр надання адміністративних послуг, який буде працювати у форматі «Прозорий офіс». Нашу громаду теж включили до переліку сільських рад, яким будуть виділені автомобілі для перевезення осіб з інвалідністю. Під час форуму обговорили питання кадрового забезпечення у громадах, надання соціальних послуг уразливим категоріям населення і сім'ям, що опинилися в складних життєвих обставинах. Така зустріч, говорять учасники, лише початок фахової дискусії. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Ефективне управління енергоспоживанням, визначення основних джерел енергетичних втрат, створення нової енергетичної політики для кожного об'єкту. Це тільки частина вимог закону України про енергоефективність будівель і споруд, який запрацює в липні цього року. А поки в Сумах відбувся практичний семінар, де учасників навчали азам ефективного енергетичного менеджменту в бюджетних установах. На початку семінару для його учасників – експрес-тест на розуміння теми. Підніміть, будь ласка, руку, хто знає, що таке енергосервіс, ну або хоча б приблизно собі уявляє, що це. Посадовець говорить, механізм енергосервісу вже давно апробований і успішно діючий у світі, розроблений в Україні вже кілька років тому, але ще не працює як належить. Енергосервіс – це можливість підвищувати енергоефективність в бюджетній, в комунальній, в державній сфері, не вкладаючи при цьому бюджетних коштів. Це коли приходить інвестор, він вкладає кошти в певну термомодернізацію, модернізацію енергопостачального обладнання. І через певний час, коли закінчується енергосервісний контракт, то все це обладнання переходить в комунальну чи в державну власність. Головні доповідачі на семінарі – столичні експерти. Говорять, закон про енергоефективність та система енергосервісу украй необхідні, аби здолати проблеми, типові для всього ринку житлово-комунальних послуг в Україні. Якщо ми не розуміємо, що ЖКХ – це безпечність, то ми, к сожалению, ставимо свою дом під угрозу. ЖКХ – це є безпечність країни. Крапка. І тільки з цих позицій ми сьогодні будемо об цьому говорити. Найперша проблема житлово-комунальної сфери – гостро не вистачає фахових спеціалістів, сучасних менеджерів. 23 июля закон про енергоефективність зданий вступає в силу. Нужно пройти обов'язкову сертифікацію зданий. Нужно буде розуміти, які здання у вас підлежать обов'язковій сертифікації. Термін дії сертифікату для будівлі – 10 років, і він стає частиною загального паспорту будинку чи споруди. Проводити енергоаудит і сертифікацію будівель, яких у законі визначено 4 категорії, матимуть право дипломовані енергоаудитори і фахівці з обстеження інженерних систем, що пройшли професійну атестацію. Важливими є в законі і вимоги щодо професійної кваліфікації управителів будинків і управителів компаній, які надаватимуть комунальні послуги. По требованням, кваліфікаційним требованням написано, що управитель в атестації, він либо должен иметь диплом, в котором написано, что он менеджер, управитель жилого дома и так далее. Либо он должен иметь опыт работы и переподготовку. Минимальный уровень, длительность переподготовки согласно постанове и наказам Минсоцполитики – это от 72 до 500 часов. На семінарі підкреслюють, закон про енергоефективність створить нові можливості та стимули для розвитку суміжних ринків, зокрема виробництва новітніх будівельних матеріалів, виробництва та обслуговування технічного обладнання, послуг з енергоаудиту, енергосервісу і енергоменеджменту. У цих сферах є багато можливостей як для крупних компаній, так і для розвитку малого та середнього бізнесу. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.